18 років я вже вважаю прикордонником. А ті люди, які по 40 років, вони тікають. Мені просто дивлюся на них. Я не знаю сказати, що помогти. Ненависть якась? Ну, Чи що? не Чи те, що навіть несправедливість? несправедливість якась, да. Що вони тікають, хоча можу теж піти на захист України. Люди, ті, що хочуть смотатися за кордон, то вони в основному тільки забор перерізають, все і тікають. Якщо наряд там не бачили, ну, місцеві ще фішкують, як наряди ходять, то суваються. Поки наряд в одній стороні, вони з другої сторони. Місцеві побачили, що наряд там здається, міняючи вони. То вони кажуть тому ухилянку, який хоче піти за кордон незаконно, то вони йому кажуть, і той з другої сторони просто перерізає забор, загороження паркан і тікає. Ну там річка ще внизу. Вони перепливають через ту річку, що вони вже. Так як кордон проходить посередині річки.